Ми вимагаємо прийняття закону про врегулювання проблеми контрактників, які підписали контракт на особливий період. Ви знаєте, дуже резонансний закон. Я надіюсь, що оця демагогія і популізм не будуть нас відволікати. Ми надіємося на прийняття важливих економічних законів. Ми будемо вимагати, я звертаю увагу, до речі, це буде лакмусним папірцем. Завтра одним з перших питань постанови Верховної Ради про введення персональних санкцій Януковича і його оточення. Що зараз відбувається? Вони до сих пір управляють своїм майном, навіть якщо воно арештоване. Да? Вони отримують від нього доходи. З цих доходів фінансують терористів. Судова машина наша, ну, не мені вам розказувати, вона тільки розвертається. Всі країни світу ввели проти Януковича і його оточення санкції, крім України. Завтра ми будемо пропонувати з цього почати.